Чергове видання із циклу книг про історію міста над Ужем «Втрачений Ужгород. Міська управа» презентувала сьогодні в Ужгородській міській раді письменниця Тетяна Літераті. Тираж 1200 примірників. У книзі історії 19 мерів, які керували містом продовж 1872-1944 років. Інформацію авторка збирала в архівах та від нащадків керівників міста впродовж року. Крім доробку кожного з мерів, на сторінках видання висвітлена й діяльність їх дружин. Найбільше моєю такою фавориткою, такою улюбленицею є Єлизавета Грабар, дружина Костянтина Грабара. Уявіть собі, вона 15 років в місті керувала руською народною кухнею. Це була така благодійна їдальня, яка годувала бідних дітей. Щодня протягом 15 років дружина мера приходила з іншими, звичайно, їй допомагали інші відомі ужгородки, дружини лікарів, юристів. Вони не працювали, вони могли, якби, але все рівно уявити собі це. Щодня приходили в благодійну їдальню, накладали дітям, у них була кухарка, яка їм готувала, а вони накладали дітям їжу, суп, друге, там, чай, і розносили по столам, діти приходили харчуватися. Також в книзі йдеться про управителів міста, які керували ним у 19 столітті до появи мерів. Це були біро, тобто судді. Їх каденція тривала один рік, і той, кого обрали, не міг відмовитись від посади. А першим мером міста був Бейла Легоцький. Він керував Ужгородом найдовше – 23 роки. З них понад 17 на посаді мера та ще 5 біро. А найменше часу, всього 3 тижні, мером Ужгорода був Міклош Попович. Загалом розділів 26, оскільки туди я ще зібрала ілюстративний матеріал, який знаходила під час роботи в Державному архіві Закарпатської області в Берегові, з історії роботи міської управи. Як велася документація, і різні свідоцтва видавалися. І ще один розділ – про організаційний статут міста Ужгорода 1923 року, де докладно описано, як працювало місто в тому році, скільки було депутатів, скільки було мешканців, які були комісії в міській раді, ще також розділи про міські ратуші, тобто будівлі, в яких працювала міська управа.